Додому печалі попрощатися із військовим Володимиром Блашкевим прийшли його друзі, родичі, знайомі та побратими. У жовтні захиснику мало б виповнитися 49 років. Він загинув 13 серпня в Запорізькій області. Володимир був старшим солдатом. Його побратим Микола служив із Володимиром в одному підрозділі. Каже, чоловік дуже любив свою сім'ю. Він прийшов добровольцем на початку березня, і його з воєнкомату направили в наш підрозділ. І період навчання ми проходили службу в місті Тернопіль. В квітні місяці ми поїхали в Запорізьку область для захисту нашої батьківщини і виконання свого обов'язку. Володимир за період служби зарекомендував себе тільки з позитивної сторони, мав багато справжніх відчайдушних друзів, завжди був готовий прийти на допомогу. Також допомагав всім складних становищах і не тільки по службі, а завжди і піклувався про своїх рідних, відгукувався тільки про них з найкращої сторони. Володимир також за період служби мав поранення контузію і проходив лікування в Запорізькому воєнному госпіталі. По завершенні лікування він повернувся на свої позиції і продовжив нести службу. 13 серпня під час ворожого обстрілу отримав осколкове поранення і загинув у бою. Після прощання у домі печалі тіло бійця відвезли на Миколинецьке кладовище. Там над його труною розгорнули прапор. Поховали Володимира Блашкева поряд з іншими захисниками України. Подружки його сестри Лілія Яковишин, Тетяна Мороз та Галина Мельничук розповіли про сім'ю чоловіка. Був дуже доброю дитиною. В них є тьотя, яка їх виховувала, і Наталя, сестра йому була. Була як мама. Як мама. Наталя була йому як мама. Батько в них був дуже дбайливий. Він все життя за них дбав, він дав йому освіту. Така сім'я дуже. Дуже хороша сім'я, дуже добрі люди. І Володя отримав певну підтримку і виховання. Рідко де є таке виховання, де повна сім'я. Там один батько, він їх так виховав достойними людьми. Діана Ярошенко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.